Доброго понеділка. Сьогодні 557-й день анексії Криму. Час новин на АТР. В ефірі Заман. У Армянську відбулося 5-те судове засідання у справі кримсько-татарського активіста Таїра Смедляєва. Розгляд справи знову відклали вже на 22 вересня. Позицію місцевого прокурора по дебатам визначатиме республіканська прокуратура. Активіста, який брав участь у зустрічі екс-глави Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва 3 травня в Армянську, заарештували 22 жовтня. У грудні йому змінили запобіжний захід з утримання під вартою на поручительство. Смедляєву загрожує до 5 років позбавлення волі. Представитель прокуратуры, заслушав заседание обвиняемого, будет совещаться со своим руководством в Симферополе, в какую позицию ему занять на прениях, а потом уже прения. То есть еще как минимум 2 судебных заседания. Гучний скандал у Криму. Ялтинські вчителі влаштували алкогольне застілля прямо у школі. Це відео у мережу виклав місцевий блогер Сергій Псарьов. За його даними, застілля організували на честь дня народження директора 7-ї міської школи. Адміністрація навчального закладу і вчителя вкрай агресивно відреагували на те, що непроханий гість фільмував їхнє свято. Это чай? Здрасте, а на чаепитие не ждали? Мне вот девушка сказала, что чаепитие. Готовимся, да, к чаепитию. А в честь чего чаепитие, можете сказать? А вы кто вообще? Я гражданин. Представьтесь, Гражданин, представьтесь, ваше удостоверение. А почему у меня должно быть удостоверение? А вы вообще по какому праву здесь? А вы по какому праву здесь пьете? Что пьете? Вот это кто пьет? Что пьют? Что пьют? Я не знаю, что пьют, но я вижу коньяк. И я не знаю. Ну, стоит и стоит. Просто стоит, да, вы считаете? У вас чаепитие. Удостоверение, пожалуйста. Какое удостоверение? Ваше удостоверение. Вы Удостоверение кого? Сергея Владимировича Псарёва. Ну, Удостоверение. дневник вам показать? Удостоверение Вы покажите. меня не орите, пожалуйста. Я директор я школы. прошу предоставить Вы удостоверение. откуда? Я? Да, вы откуда? Я Царю, вы откуда? Я здесь живу, я местный. Не, вы откуда? Что, я с улицы. Депутат или кто Я вы? с улицы. А вы кто? Позвони по номеру. Пожалуйста, Какой страны? Пожалуйста, Вызови вперед. 02. Вызови 02. Женщина, Руки, пожалуйста, руки, пожалуйста, руки, Вы пожалуйста. вообще в своем уме? Не надо. Вы не уйдете отсюда. Пока не приедет милиция, вы отсюда не уйдете. Вы зашли как... Стоять. Эй, вы что, сбили? А что вы выражаетесь? Вы успокойтесь, Я вообще не вас не люблю. Вы не уйдете. Родичі заарештованого у справі 26 лютого кримчанина звернулися до Путіна. Сім'я Алі Асанова, батько 4 дітей, просить російського президента звільнити в'язня. Мешканця села Урожайне Алі Асанова заарештували 17 квітня. За версією слідства, він був учасником масових заворушень, які відбулися 26 лютого 2014 року перед будівлею Кримського парламенту. Дочке очень тяжело. Хозяйство, дом. Все на ней. Пожалуйста, будьте сердечным моим детям. Пожалуйста, прошу вас. Помогите, очень прошу, сильно прошу. Как им тяжело, моим внукам. Им тяжело. Я сильно прошу. Поймите, мамины слезы тоже. У Керчі комуністи вимагають відставки російської адміністрації Криму і міста. Більше 500 людей вийшли на акцію протесту проти підвищення тарифів на комунальні послуги. Містяни нарікають, керівники російської адміністрації Керчі підняли собі зарплати і тепер вони повинні добровільно піти у відставку. Партии власти мы не верим. Функционеры из «Единой России» делают вид, что стремятся защитить социальные права. Правительство и дельцы-спекулянты безудержно повышают
повышают цены на тарифы. Зарплаты, пенсии и пособия стремительно теряют свою покупательскую способность. Но доходы чиновников и олигархов исправно растут. Если бы это были нормальные люди, подали бы в отставку, ушли и не позорили ни Путина, ни наш город славный, ни красивый Крым, ни себя. Подайте в отставку, уйдите. Не ждите, чтобы вас маганой метлой, как Олега Сачева, вымели и превратился в овощ. Кримські медики скаржаться російській владі півострова на те, що після приєднання до Росії умови їхньої роботи погіршилися. Співробітники Керченської портової лікарні нарікають на те, що у Криму більше немає республіканських лікарень з відділенням гемодіалізу, куди раніше відправляли лікуватися пацієнтів, повідомляє Керч-ФМ. Скарги слухав спікер російської адміністрації Криму Владимир Константинов. Я считаю, что третий уровень надо восстанавливать. Не разрушать, понимаете, разрушить просто. 40 лет был третий уровень. И на 41-м году, когда пришла Россия, казалось бы, должно быть лучше. Мы все ждали Россию, мы все так ликовали. Мы за вас все, что вы такие умницы, с Аксеновым, все возглавили. Мы очень радовались. А сейчас почему-то у нас стало хуже. Понимаете, в нефрологической службе стало хуже. Я всю жизнь отдала нефрологической службе и стало. 3 зниклих українських військовослужбовців скоріш за все викрали. Про це повідомив спікер адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. В ніч з 4 на 5 вересня на адміністративному кордоні з Кримом 3 військовослужбовці здали зміну і пішли купатись до дамби, після чого не повернулись. Згодом з'ясувалося, що вночі до цього району під'їжджали 2 автомобілі – УАЗ і Урал з боку Криму і, можливо, незаконно затримали українських військовослужбовців. Що основна версія того, що вони були незаконно схоплені, вивезені на територію окупованого Криму російськими військовими. Російська військова присутність в Сирії збільшилася. Це тема останнім часом активно муструється в міжнародних ЗМІ. Британська The Times заявила, що Росія направляє військових і зброю для захисту режиму Асада. Видання опублікувало відеоролик з військовими у Сирії, на якому чути російську мову. У соціальних мережах так само з'явилися фотографії російських військовослужбовців в Сирії. Владимир Путін підтвердив, що Москва чинить Дамаску військову допомогу, але тільки в рамках контрактів, укладених 5-7 років по тому. Молдовани вимагають відставки президента, уряду і перевиборів. У Кишиневі пройшов масштабний багатотисячний антиурядовий мітинг. Соціальна політична сила «Гідність і правда» зібрала мітинг з вимогою притягнути до відповідальності винних у розкраданні $1 мільярда євро з молдавських банків, відсторонення олігархів від влади, а також перевиборів президента і парламенту через імітації реформ. Загалом на головному майдані в Кишиневі зібралися понад 50 тисяч людей із прапорами Молдови і Румунії. Мітинг тривав 6 годин. Організатори акції облаштували наметове містечко. Акцію оголосили безстроковою. Навіть якщо вони повернуть вкрадений мільярд, це не задовольнить громадян. Потрібно змінювати владу і оголошувати дострокові вибори. Ми хочемо бути Європою. Ми хочемо, щоб наші діти жили вдома, а батьки виховували своїх дітей. Ми хочемо позбутися бандитів і злодіїв та бути цивілізованою країною. В Іспанії сталася трагедія на ралі. Гоночний автомобіль протаранив глядачів. У результаті аварії загинули 6 людей, серед яких дитина і вагітна жінка. Ще 16 отримали поранення. За попередніми даними, водій втратив контроль над машиною. Сам він не постраждав, передає РБК. У Львові триває перший в Україні фестиваль переселенців і львів'ян. Місцеві мешканці мають нагоду ближче познайомитися з музикою і культурою переселенців. Кримсько-татарські митці проводять майстер-класи з гончарного мистецтва. Фестиваль триватиме ще тиждень. Зі Львова розповідає наша знімальна група. Вже протягом тижня у різних куточках Львова проходить фестиваль, що зібрав місцевих мешканців та переселенців. Цьому році він має зовсім інший формат. Чарівна східна та українська музика лунала зі сцени біля університету імені Франка, яка зібрала велику кількість людей. Взагалі у Львові дуже
дуже насичене культурне життя. Багато є різних і фестивалів, всяких заходів. Тому такий фестиваль, наскільки я пригадую, вперше. Певно, що потрібно. То треба якось, щоб Україна єдналася. Цитирую известную песню из фильма «В бой идут одни старики». Кто сказал, что нужно бросить песни на войне? После боя сердце просит музыки вдвойне. Обязательно нужно, что все время жить в том, в чем мы живем последние 2 года, это просто невозможно. На думку організаторів, фестиваль вдався та досяг своєї мети. Находясь здесь, на материковой части Украины, не в Крыму, мы все равно должны быть полезными для Крыма. История знает очень много примеров, когда культура сберегалась, развивалась в эмиграции. Я думаю, что это подобный случай. Все, что мы здесь придумаем, все эти модели мы перенесем потом в Крым. Когда Крым освободится, все вернется. Да. Трохи раніше майстер-класи з гончарного діла від Рустема Скібіна зацікавили маленьких львів'ян. На сцені Шевкет Зморка, Ельвіра Сарихаліл познайомили мешканців Львова з кримсько-татарською музикою. Напередодні концерту проводилася фотовистава «Обличчя переселенців» та виставка ярмарок українських та кримсько-татарських ремесел. Олена Неміровська рік тому з чоловіком та сином вимушено приїхала з Євпаторії. Каже, її хобі – плетіння бісером – єдине, що рятує їх сім'ю. На виставці представила свої роботи. Сумує за Кримом. Я коренная крымчанка. Я горжусь этим. Но, к сожалению, так случилось, что год назад у нас украли родину. Мы вынужденные переселенцы. Когда мне говорят беженцы, я говорю, мы не беженцы, мы переселенцы. Мы переселились и временно. Я надеюсь, очень хочется вернуться, очень моря не хватает. Панельні дискусії із участю голови Меджлісу кримсько-татарського народу підняли гострі питання. Кримські татари, які знаходяться на материку, що б тут не робили, вони своє майбутнє повинні пов'язувати з Кримом. Крим буде звільнений від окупації, але, звичайно ж, це не буде завтра зранку, як ми хотіли б. Але це не буде тривати і десятиліттями. Покинувши Крим, кримські татари повинні зберегти себе, зберегти свою мову, так як ми всі повернемося на батьківщину. Студент 2-го курсу Львівського університету імені Франка Ахтем Амзаєв теж з Криму. На виставку прийшов з друзями. Фестиваль справді подобається, звісно, цікаво. Багато майстрів кримсько-татарських, багато цікавих речей, багато людей, знайомих, нові знайомства. Мені здається, саме тому і треба проводити такі фестивалі. Запашний плов від майстрів, незвичайно аромаксамитова кава від мешканців Львова, кримсько-татарська вишивка, розпис хной та українські сопілки. Фестиваль триватиме до 13 вересня. Ліля Зінедін, Асан Емінов, Заман, АТР. Хлопці з першої столичної кримсько-татарської футбольної команди «Адалет» свою першу гру зіграли у нічию. Матч закінчився з рахунком 3-3. Цими вихідними суперником «Адалета» стала команда «Спортінг». Хлопці беруть участь у другій лізі чемпіонату Києва. Матч розпочався о 8 годині. На полі новостворені команди «Адалет» і «Спортінг». Нервова гра. На 20-й хвилині матчу гравці «Адалету» відкрили рахунок. Та вже за 5 хвилин забили другий м'яч у ворота «Спортінгу». На початку другого тайму «Спортінг» забив гол. Але швидка відповідь від «Адалету» і рахунок вже 3-1. До кінця матчу залишається більше 6 хвилин. Команда «Спортінг» забиває другий гол у ворота «Адалету». Вже у додатковий час «Спортінгу» вдалося забити і третій м'яч. Лунає фінальний свисток, матч закінчується із рахунком 3-3. Голкіпер команди «Адалет» Емір Алі Мустафаєв. Для нього футбол – це захоплення. Мріє очолювати Міністерство інфраструктури Криму. Він – майбутній держуправлінець. Большие переживания, но после первого отбитого мяча стало играть уже чуть-чуть полегче. Но, в общем, я считаю, что наша команда показала довольно-таки неплохой результат для первой игры, потому что в таких соревнованиях подобных мы участие не принимали ни разу. А це Ісат Алімов, капітан команди «Адалет».
З самого дитинства закохався у футбол, каже півзахисник. Тяжелый матч, соперник очень сильный, но ребята молодцы, все выложились до конца, просто на все 100 выкладывались. Большие шансы закончить игру с выигрышем. Ну, ребята где-то немного под конец расслабились. Расслабленность это отразилось на игре. Хлопці з команди «Адалет» зіграли свою першу гру у чемпіонаті. Наразі сезон ще попереду. Алім Абдулхаїров, Олег Казикін, Заман, АТР. Це все, що встигла підготувати команда «Заман» на цю годину. Вже за 2 години Ільдар Курцеїтов розповість більше новин. На все добре.